У Вінниці випала рекордна кількість снігу. Лопатий падав всю ніч, тож до ранку висота покрову сягнула 30 сантиметрів. Разом із заметіллю на вулицях з'явилася і прибиральна техніка. Спочатку посипали протиожеледними матеріалами, а вже потім до роботи приступили близько 70 снігоприбиральних машин. Широкі вулиці очищали по 5 автівок одразу, а вущі – по 3. Вийшла вся техніка, комунальна техніка. Були оброблені всі магістральні вулиці протилежними матеріалами, а також всю ніч працювали 7 ланок. 7 ланок по розчистці снігу. Першочергово ми розчищаємо магістральні вулиці, тобто є маршрути затверджені, які там йдуть, деякі коректировки ми вносимо. І далі ми переходимо на другорядні вулиці, мала тракторна техніка розчищає тротуари. І такі кусти, там, де у нас є вузенькі дороги, то вже тракторці працюють. Від сніжного полону двірники та мала снігоприбиральна техніка рятували і прибудинкові території. Розпочали з 4-ї ранку. Понад 20 тракторців роз'їхалися містом. О 6-й ранку приєдналися двірники в кількості 630 чоловік. У 8-й ранку долучилися до них 70 працівників інших виробничих професій та 50 інженерно-технічних працівників управляючих компаній. Роботи тривають. Сніг та заметіль вінницьких комунальників не лякають. Світлана Капійчук чепурить вулиці близько 30 років. Через сильний снігопад жінка вимушена працювати в посиленому режимі. Це часу ранку. Всі участки вже все порозкидало, все, як то говориться. Ну, часа два віддихну і піду тоді до вечора, тому що так мете, що я його те, що позмітала ранку, його вже не видно. Як мороз такий, то посипаємо, солью посипаємо, сходи я солью посипаю, щоб вони стали, і щоб шкрабати. А вже дороги, то це є осєвом сипемо. Майже 200 прибиральників розчищають зупинки і тротуари по всьому місту. Активно долучаються до прибирання і працівники магазинів та офісів. Я вирішила вийти на допомогу, почистити, щоб люди краще було їм ходити. Так як ми працюємо тут, вона ця ділянка за нами закріплена. За прогнозами синоптиків, у Вінниці може сніжити і завтра. Але ситуація під контролем комунальників. Єдина проблема – припарковані автівки в дворах і вздовж доріг. Вони заважають ретельному прибиранню. Водіїв вкотре закликають залишати автомобілі вдома та на час снігопадів користуватися громадським транспортом. А особливо пильними просять бути пішоходів, адже в автівок збільшується гальмівний шлях. Тож переходити дорогу потрібно у спеціально відведених місцях. Катерина Золінська, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал Віта.